Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно спікером сьогодні буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов, який спочатку почне із вступного слова і потім відповідатиме на запитання журналістів. А також у нас буде сьогодні друга частина. Другий спікер – це заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. У нього сценарій виступу буде такий же самий. І зараз я запрошую до слова міністра охорони здоров'я. Доброго ранку, шановні українці. За минулу добу в нас захворіло 940 осіб, з них 82 дитини, а також 105 медпрацівників. Це черговий такий наш антирекорд, який ми вже спостерігаємо, ці антирекорди, протягом майже двох тижнів. Було госпіталізовано 217 осіб. Зафіксовано 16 летальних випадків, при цьому одужало 453 пацієнта. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 39 тисяч 14 осіб. З них 2872 дитини, а також 6243 медпрацівника. При цьому загалом одужало 17 409 осіб, а летальних випадків 1051. Звертаю увагу, що за попередню добу загалом було здійснено 23 721 тест. Із них 13 199 досліджень методом ПЛР, а також 10 592 методом ФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Львівській області – 203, Рівненській області – 126 та місті Київ – 99. Вже два тижні ми спостерігаємо зростання кількості інфікованих на коронавірус. Вже два тижні кожного ранку я звертаюся до вас, шановні українці, щодо дотримання тих рекомендацій, тих правил, які встановлені були Міністерством охорони здоров'я. Це масочний режим, це соціальна дистанція, користування антисептиками. Дотримування цих правил за не тільки за думкою чиновників Міністерства охорони здоров'я, а за думкою саме фахівців-епідеміологів, знижує ризик інфікування на COVID-19. Дотримання цих правил робить наше життя безпечним. Тобто в нас зменшується шанс потрапити до лікарні, зменшується шанс потрапити на штучну вентиляцію легень в зв'язку з ускладненням, які дає COVID-19. Но чомусь ми вперто не хочемо дотримуватися цих правил. Результат COVID показує дуже-дуже швидко. У нас же не тільки зростає кількість інфікованих, в нас зростає кількість людей, які госпіталізуються кожного дня. Я вам наведу ще одну цифру. За попередню добу кількість людей, які нових протестована по пневмонії, складає 958 осіб. Таких цифр у нас ще не було. Це говорить про те, що кількість людей з пневмонією різко зростає. І це все результат, в тому числі, нашої легковажності відношення до цього. Коли ми виходили в режим пом'якшення карантину, ми шукали баланс. І ми його знайшли. Баланс між життям країни і запуском економіки, і правилами, які не дадуть нам різкого збільшення захворюваності на коронавірус. І цей баланс викладений в тому числі в правилах. Добре, може їздити там приміський транспорт, але з дотриманням таких-то правил безпеки. Ці ж правила безпеки, вони робляться саме заради українців, для того, щоб вони не інфікувалися. Якщо одна із складових цього балансу починає порушуватися, то порушується весь баланс. І ми отримуємо те, що ми отримуємо. Я вам можу сказати, що ми вже ретельно працюємо над розгортанням другої хвилі наших лікарів, які будуть надавати допомогу хворим на коронавірусну інфекцію.
Тобто ми вже усвідомлюємо, що по деяких областях з таким відношенням до наших рекомендацій, наших громадян, різке зростання кількості людей, які госпіталізуються, які потрапляють в лікарні. І, а я хочу зауважити, що в лікарню потрапляють люди хворими на коронавірусну інфекцію, які мають тяжкий або важкий перебіг хвороби. Тобто це не безсимптомне перебіг хвороби. В зв'язку з цим нам треба розгортати другу хвилю. Мені просто чергове звертаюся до вас. Подумайте над цими цифрами. Подумайте над тим, що колись може закінчитися і друга хвиля лікарень, і третя хвиля лікарень. І просто не буде можливості надавати медичну допомогу. Передивіться ще раз кадри, які були в Італії. І я розумію, що ми всі розраховуємо на наших медичних працівників, які ж кожного дня роблять такий щоденний подвиг, рятує життя нас, українців. Зараз я готовий відповісти на запитання. Дякуємо. Отже, запитання перше. Ще у травні повідомлялося, що уряд дозволив проведення операцій. Але є багато повідомлень як від пацієнтів, так і від лікарів щодо того, що багато втручань зараз не проводяться. Які обмеження на проведення операцій зараз встановлені? Надзвичайно чітко було визначено щодо дозволу на планові госпіталізації, планові операції, які відбуваються за направленням лікаря. Це діє на території всієї країни, за виключенням тих регіонів, де кількість заповненості ліжок лікарень першої хвилі складає більше 50%. Більше жодного обмеження не існує, тому що це про здоров'я, ми кажемо про здоров'я наших громадян. І деяким людям потребують вони проведення планових операційних втручань. Тобто обмеження єдине, якщо в регіоні кількість заповненості ліжок перевищує 50%. Дякуємо. Наступне запитання. Компанія DiaProfMed розробила ІФА-тест на COVID-19, який отримав високу оцінку у фахівців. Чому Україна, маючи таку розробку вітчизняної компанії, не широко використовує ІФА-тестування у процесі виявлення і діагностики коронавірусу? Що ви можете сказати про вітчизняні ІФА-тести загалом? Ми достатньо широко використовуємо ІФА-тестування. ІФА-тестування введено в нас, в наш алгоритм тестування. Там чітко визначено, за яким принципом відбувається ІФА-тестування. В тому числі і тестування, використовуючи українські тест-системи. Будь-яких обмежень щодо преференцій іноземним тест-системам, на відміну від українських, не існує. Більш того, ми завжди максимально підтримували українських виробників. Щодо широти використання ІФА-тестів, ви бачите, що за минулу добу, наприклад, це більше 10 тисяч ІФА-тестувань було зроблено. В нас принцип децентралізованої закупівлі ІФА-тест, вони закуповуються безпосередньо лікарнями, безпосередньо на місцях. Загалом за весь час використання цих тест-систем зроблено вже близько 150 тисяч ІФА-тестувань. Дякуємо. Наступне запитання. Кабмін в оновленій постанові про продовження карантину з 22 червня по 31 липня виключив заборону роботи громадського харчування, ТРЦ, готелів і баз відпочинку тощо. Яка ймовірність, що дозвіл на роботу цих закладів не викличе сплеск захворювання? По-перше, те, що стосується виключення, в нас це не зовсім так. Постанова достатньо чітко виписала, що ми знаходимося в умовах адаптивного карантину. В цих умовах адаптивного карантину обмеження відбуваються на території того чи іншого регіону. В тому числі при введенні цих обмежень регіональна влада, а в даному випадку регіональна комісія ТЕБ-ТНС, вводить обмеження в тому числі і на роботи тих чи інших закладів або торговельно-розважальних центрів або міського транспорту. Там достатньо чітко виписані критерії, за яких умов це відбувається, і тому ніяких таких
скасування цих обмежень остаточно не відбулось. Навпаки, в умовах адаптивного карантину ми вважаємо, що це правильна тактика, тому що ви бачите, в тому числі по цифрах, що в нас є такий чіткий регіональний прояв захворюваності. Я маю на увазі збільшення захворюваності. Те, що стосується, як це впливає, я ще раз хочу наголосити, що недотримання тих рекомендацій і правил, які дає Міністерство охорони здоров'я, напряму впливає на ріст захворюваності. Ми в цьому впевнені. Дякуємо. І останнє запитання до пана міністра. Чи відомо вам про те, що деякі лікарні на час карантину не пускають родичів до реанімації з найтяжчими пацієнтами? Хоча це обумовлено законодавством України, зокрема постановою МОЗ від 2016 року. Прокоментуйте, будь ласка. І щоб потрапити до реанімації, батькам необхідно купити спеціальний костюм за 500-700 гривень. Його вистачає на два рази. Знайти складно, адже зазвичай в аптеках його немає. Як ви можете прокоментувати ситуацію? Міністерство охорони здоров'я ніколи не забороняло доступ до реанімації, але я хочу наголосити, що мова йде про, перш за все, безпеку тієї людини, яка знаходиться в реанімації в даному випадку. Будь-хто, хто заходить до реанімації, заходить без відповідного захисту, він є потенційно носієм коронавірусної інфекції, і він може інфікувати в тому числі ту людину, яка перебуває в реанімації. Ви всі розумієте, що хворий, який перебуває в реанімації, він відноситься, він знаходиться в тяжкому стані, і він відноситься до групи ризику щодо коронавірусної хвороби. Тому всі ці такі рекомендації і обмеження щодо захисту громадян, які заходять до хворого в реанімацію, вони направлені саме заради здоров'я пацієнта, перебуваючого в реанімаційному відділенні. Дякуємо. Це всі запитання до міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Але наш брифінг триває далі. Ми запрошуємо до слова заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Доброго дня. Шановні друзі, ви розумієте статистику, яку тільки що озвучив міністр охорони здоров'я, і ми відмічаємо тенденцію до зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. Якщо ми подивимося по кількість ліжок в закладах охорони здоров'я, які сьогодні зайняті хворими на коронавірусну хворобу, то з 23 тисяч ліжок, які відведені в лікарнях першої хвилі, ми сьогодні бачимо зайнятими ліжка з хворими на коронавірусну хворобу 3895. Із них в відділеннях інтенсивної терапії знаходиться зайняті 350 ліжок. Всього на вентиляції штучній вентиляції легень перебувають 82 пацієнти в лікарнях першої хвилі. Паралельно з цим ми готуємо лікарні другої хвилі, і наразі в нас чітко підготовлено 11576 ліжок в лікарнях другої хвилі, які готові приймати хворих з коронавірусною хворобою. В той же час ми бачимо певні проблеми, які є в деяких областях стосовно організації маршрутів пацієнтів і довезення до госпіталізації в заклади, які визначені саме в документах голови з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тому спільно з міністром охорони здоров'я, Національною службою здоров'я України, а також директорами департаментів охорони здоров'я, ми проводимо певні селекторні наради і будемо відпрацьовувати механізми, як включати ті лікарні, які сьогодні не включені до першої хвилі, і будемо показувати на недоліки, які є в певних областях щодо визначення і правильності побудови маршрутів пацієнтів. На першому місці в нас по розгляду буде Закарпатська область, оскільки там значно зростає кількість випадків хворих на коронавірусну хворобу. В той же час ми бачимо, що є заповненість ліжок уже серед лікарні першої хвилі, і значна госпіталізація відбувається в заклади охорони здоров'я другої хвилі. За нашою інформацією, 243 пацієнти госпіталізовані уже за межами лікарень першої хвилі. Тому наше завдання, щоб туди прийшли пакет
коштів з Національної служби здоров'я України, і всі медики, які надають медичну допомогу, отримали надбавки, передбачені чинним законодавством. Паралельно з цим ми проаналізували наявність і можливість лікарень до розширення, і будемо пропрацьовувати механізми, як забезпечити всіх якісним і ефективним медичним обслуговуванням в разі, якщо буде продовжуватись зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. Хотів би нагадати, що завтра, 25 червня, відбувається старт зовнішнього незалежного оцінювання. Уряд, органи місцевого самоврядування, департаменти освіти, охорони здоров'я, Державної служби з питань безпечності харчових продуктів, головні державні санітарні лікарі областей, директора шкіл, а також вихователі зробили все можливе для того, щоб забезпечити безпечне проведення зовнішнього незалежного оцінювання в умовах карантину на території нашої держави. Сьогодні наша спільна з вами мета – забезпечити проведення ЗНО. Тому звертаюся до всіх, зокрема до учнів і їх батьків. Будь ласка, дотримуйтесь карантинних заходів. Обмежте свою мобільність. Готуйтесь до проведення ЗНО. Не відвідуйте місця масового скупчення людей. Мийте руки, обробляйте руки антисептиком. Носіть маску в закладах, у громадських будівлях, в разі необхідності їх відвідувати. На завтра в кожній школі, яка є пунктом тестування, будуть організовані чіткі маршрути заходу учнів до аудиторій. На вході розроблені певні графіки. Діти, які будуть приходити на здачу зовнішнього незалежного оцінювання перед входом, визначено час, на який вони повинні прийти. Перед входом в них буде опитано про стан здоров'я медичними працівниками закладу, проведена термометрія, показана, чітко визначена аудиторія, в якій будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Чітко і по стрілкам вони проходять свою аудиторію. В аудиторії 15 чоловік, з місця розставлені так, щоб дистанція між учнями була не менше 1,2 метри. По школам розставлені антисептики для обробки рук. В санітарних кімнатах є мило, проточна вода і паперові рушники. Все зроблено для того, щоб забезпечити безпечне проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Вчора я особисто відвідував одну школу в місті Києві, дві школи в Київській області, одну школу в Житомирській області. Готовність цих закладів до проведення ЗНО можна підтверджувати. Всім буде надано захисні маски на вході, термометри є, в медичних працівників захисні костюми є, антисептики в закладах, в пунктах тестування наявні, медичне чергування біля шкіл буде організовано. Тому сьогодні наша спільна мета – зосередитись, розпочати проведення ЗНО і успішно його закінчити, незважаючи на те, що в Україні продовжуються карантинні заходи, і нам треба, гуртуючись, подолати і проблему коронавірусної хвороби, і безпечно провести зовнішнє незалежне оцінювання. Дякую за увагу. Дякуємо. На цьому брифінг завершено.